Україна разом з кредиторами домовилась про списання 20% комерційного боргу. Це сума майже 4 мільярда доларів США. Також нам вдалося добитись того, щоб перенести виплати по тілу кредита ще на 4 роки. І так, ми списали 4 мільярда доларів США та перенесли виплати по кредитам, які не ми брали, але нам треба було вирішувати на 4 роки. Це дає можливість для України далі формувати подушку економічної стійкості і залучати нові інвестиції до держави. Протягом 9 місяців ми зробили багато в стабілізації фінансово-економічного сектору. Наприклад, тільки в серпні місяці нам вдалося додатково за рахунок детінізації і боротьби з корупцією в Державній фіскальній службі зібрати майже 2 мільярда гривень податку на додану вартість. Це те, що раніше розкрадалось по кишеням корупціонерів, і це те, що зараз попало в державну казну. І саме тому сьогодні я хотів би сповістити другу добру новину. Ми разом з Президентом прийняли рішення щодо необхідності підвищення соціальних стандартів. Так, чинний закон передбачав, що з 1 грудня мінімальна заробітна платня і прожитковий мінімум зростуть. Але ми працювали над тим, щоб знайти фінансовий ресурс і підвищити мінімальну заробітну платню і прожитковий мінімум, а відповідно зарплати для українців вже з 1 вересня. І таке рішення прийнято. Загальний фінансовий ресурс, який б необхідно було знайти для підвищення заробітних плат, пенсій, виплат і інших соціальних стандартів, складав близько 10 мільярдів гривень. І ми їх знайшли. До парламенту вноситься закон, який передбачає збільшення соціальних стандартів для майже як 12 мільйонів українських громадян. Розпочну з працівників бюджетної сфери. Їх є близько 3 мільйонів. Вчитель. Вчитель без категорії отримає додатково 470 гривень. Вчитель вищої категорії отримає додатково 605 гривень. Лікар. Сімейний лікар буде додатково отримувати 453 гривні, а медсестра буде додатково отримувати 304 гривні. Працівники соціальної сфери та працівники культури також отримають підвищення. Зокрема, працівники соціальної сфери додатково будуть отримувати 304 гривні, а працівники культури, наприклад, бібліотекар, додатково будуть отримувати 348 гривень. Українські студенти, яких є 1,5 мільйона, також отримують підвищення стипендій. Студенти вищих навчальних закладів першої і другої категорії будуть додатково отримувати 112 гривень. Студенти, які навчаються в навчальних закладах 3-ї і 4-ї категорії, будуть додатково отримувати 95 гривень. Одинокі матері після підвищення загалом будуть отримувати від 350 до 727 гривень. Наші пенсіонери, які потребують найбільшої допомоги від держави, також отримують підвищення пенсій. Таке підвищення буде стосуватися 7,5 мільйонів українських пенсіонерів. І мінімальна пенсія буде складати 1074 гривні. Люди з особливими потребами додатково отримують від 100 до 200 гривень. Таким чином, мінімальна заробітна платня, яка сьогодні в країні складає 1218 гривень, з 1 вересня цього року буде складати 1378 гривень. Це означає, що заробітна платня повинна піднятися не тільки в бюджетній сфері, вона повинна піднятися в цілому по економіці. І всі підприємства всіх форм власності повинні підняти заробітну платню для своїх працівників. Це той рідкий випадок, коли уряд турбується не про підвищення політичних рейтингів, а про підвищення заробітних плат, пенсій і соціальних стандартів. Прем'єр-міністр і моя партія та уряд не йдуть на вибори. Ми взяли всю повноту відповідальності за стан справ в країні, і ми будемо нести цю відповідальність. Наші вороги і політичні опоненти очікували дефолту та краху України. Цього не відбулось і не відбудеться. Ми знаємо, що робити, і робимо.